Сьогодні має бути дуже цікавий день, тому що ось висить моя сукня та мої туфлі. Нікому не розповідала, ну крім Яни і мами, що в нас сьогодні весільна лавсторі. Ось. Так що це має бути для всіх сюрприз. Сніданок жениха і невєсти. У нас такі тяжкі приколи. Скоро це буде на моєму волосі. Я вже вийшла з зачіски, з майку. Боже, вона дуже божественна прическа. Ми вдома чекаємо зараз Христю. Слава дуже возмущений, йому не подобається букет, який ми замовили. Ну, трошки бузок подуставший з листочками. Ну, нічого страшного, мені подобається просто. Як створюється весільний образ в машині? Гардеробно, Слава там стоїть, чекає черги. Нічого не видно. А от він стоїть. Добре. Отак просто пустіти, ще стоп. От вони такі зараз в цьому бузочку. Віка, ти прозрієш, який я бог відео. Рома. Хауха. Рома, хочеш мене брати з собою відео носити? Ой, знімати. Моє слави біля фортеці. Дуже кльово. Тільки що були там, де Рома і Христя. І ці кром швидко спускається. А я на підборах своїх спускалась. Це треба було бачити просто. Але зато дивіться, яка тут краса. Боже, це просто шикарно. Ой. Ми вже пофотографувалися. Ось там дуже-дуже гарно. Не знаю, я надіюсь, що ми Славою гарно позували. Це Слава тішиться, що ми закінчили фотосесію. Ми вже вдома. Тут страшний бардак, я страшно втомилася і зараз буду доставати віточки з голови. Очі нормально не змиваються, так що я буду поки так ходити. Ну все, всім пока, спасибо, що дивились цей влог.